Україна відзначає 72-ту річницю перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. 8 травня за центральноєвропейським часом і за московським 9 травня було підписано акт про беззастережну капітуляцію Німеччини. Тому Європа відзначає закінчення Другої світової 8 числа Днем пам'яті і примирення. Україна долучилася до європейських країн 2 роки тому, водночас не скасувала й свята 9 травня. За новим державним концептом, що його запропонував Інститут національної пам'яті, Україна не святкує, а вшановує пам'ять мільйонів жертв, віддає шану всім, хто воював проти нацизму. В Червоній армії, в УПА, в армії Британії, США, в лавах французького опору. За різними даними, в Другій світовій війні загинуло від 6 до 8 мільйонів українців.